Фестиваль лялькових театрів «Дніпро Папетфест» продовжує перевіряти на придатність новий формат. У нашому місті поки що немає сцени, яка здатна задовольнити потреби всіх можливих учасників великого фестивалю. Це одна із причин для суттєвої зміни в організації. У листопаді керівники фесту прийняли рішення привозити по одному спектаклю на місяць. Таким чином легше підібрати базу в Дніпрі, а глядачам зручніше виловлювати квитки на цікаві вистави. Це дуже зручно саме для глядача, а не для мене. Я б 5 ночей не поспав би і все, і забув би все це, і тільки би згадував, як це було. Але такий фестиваль – це вже є свято саме для міста. З Харкова привозили масштабну постановку «Гамлет», зі Львова – мобільну, компактну і співочу божественну комедію. Щоб весело, щоб весело, щоб весело я була. Ми найменший академічний театр ляльок в Україні, сміється директор театру мініатюр і люди, і ляльки пан Олекса. Всього 9 акторів. Малий, але впливовий, сперечається його колега Валентин Фетісов. Львівський слід у Дніпрі закарбований експериментальною виставою «Солом'яний бичок». Тому постійний глядач має відчути спорідненість цієї постановки із божественною комедією. Найважливіше – це дослідження культур. Вашої культури, моєї культури, культури інших людей, тобто і ті терени, де вони перетинаються, ці культури. От в цих можливостях, там, де вони перетинаються, взагалі твориться чудо. Та ми запросили художника цієї вистави та музичного керівника цієї вистави до нас, і вони разом з нашим режисером поставили виставу, яка має назву «Солом'яний бичок», де використовується виключно капельний спів. Мало того, музичний керівник Людмила Зборовська довго билася, але навчила наших акторів грати на різних музичних інструментах, і там взагалі не використовується фонограма. Наступний папет-день у культурному календарі Дніпра – 19 січня. Різдвяна ніч Полтавського академічного театру «Ляльок». Ольга Владимірова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.